Чи існує життя після мандата? Третина з народних депутатів, які не потрапляють до нового парламенту, будуть змушені відмовитися від привілеїв та шукати нове місце роботи. Самі народні обранці начебто не переймаються, вірять у свої надзвичайні таланти. В які крісла мітять та скільки кому треба для життя, з'ясовувала Євгенія Моторевська. Третина із нині чинних народних депутатів вже за місяць залишить стіни парламенту щонайменше на 5 років. Їх позбавлять недоторканності, змусять здати дипломатичні паспорти та звільнити житло. Ми вже їх попередили всіх. Да, до побачення з готелю, до побачення службових квартир. Та з простягненою рукою не ходитимуть, впевнені депутати. Руки є, голова на місці. До цього часу працював, значить, Бог дасть, буду далі працювати. Було б бажання. Можна подумати про викладацьку роботу. А ще генерал-лейтенант Василь Грицак не проти повернутися до міліцейських лав. Однак регіонал попереджає. На рядові посади я погоджуватись не буду. Не для рядової служби його розум, впевнений і бютівець Юрій Ганущак. Він нещодавно зняв свою кандидатуру на користь колеги із УДАРу. Мені місце знайдеться на тій посаді, де приймається рішення. Фактично в уряді. Вже подбав про своє майбутнє і найактивніший спікер у Верховній Раді. На вибори Юрій Кармазін хоч не потрапив, та стверджує, як здасть мандат, без роботи не залишиться. Кармазіну вже надійшли пропозиції з 3 іноземних держав про роботу там. Яку обере, поки не думав. Голова болить, про інше говорить депутат. Сам не балотується, але допомагає вибрати мандат в округах собі подібним. Замість одного Кармазіна отримують кілька Кармазіних. Чи є життя після мандата і як живеться депутатам, що йдуть на дембель? Тиваї вирішив поцікавитися у тих, хто будівлю із куполом покинув вже багато років тому. От, безусловно, життя вне парламенту є для чесних людей. Головна парламентська скандалістка 90-х Наталія Вітренко ось вже 10 років поза великою політикою. Власний бізнес не відкривала, на найману службу теж не пішла. Досі очолює партію прогресивних соціалістів. Стверджує, живе за те, що заробила в Раді. Я не получаю ніякої партійної зарплати. Я як народний депутат України маю депутатську пенсію і существую на неї. Життя після мандату не лише є, але й іноді йде на краще, переконалася екс-депутатка Тамара Прошкуратова. Вчителька з Черкащини, яка у 2002-му потрапила до парламенту за списками СДПУ, тепер і сама вчить молодих викладати. Це моє дітище, якщо ще це так можна сказати. Центр підготовки студентів до викладацької справи – її рук справа. Навіть приміщення оформлювала власноруч. Я займаюся тою справою, яку я люблю. Безпосередньо бути в кріслі голосувати, і ще раз кажу, у мене туди бажання, в цій ситуації при цьому законодавстві немає. Та зазвичай, побувавши в цьому кріслі хоч раз, політиків манить в парламент знову і знову. Кілька років побувши на вільних хлібах за депутатський мандат, на цих виборах змагається цілий табір людей із минулого. Це і Олександр Мороз, і Йосип Вінський, і Микола Рудьковський. Мріють повернутися і інші, однак вибори фінансово під силу не всім колишнім депутатам. Євгенія Моторевська, Кирило Лазаревич, Антон Деркач, Тивай.